Шановні учасники заходу, дуже вас вітаю. На нашому, мабуть, вже останньому заході саме правового комітету IT Ukraine Association в цьому році, тому що фактично рік добігає кінця. Є багато речей, з якими ми хочемо поділитися з тим, що відбувалося протягом цього року, і також намітимо пріоритетні заходи, які ми будемо зараз бачити з урахуванням поточної ситуації на воєнному фронті. Відповідно, якраз сьогодні зможемо поділитися з вами нашими пропозиціями, ідеями, думками, які, безумовно, будуть вже в подальшому уточнюватися з урахуванням того, як буде розвиватися економічна ситуація, як буде ситуація на фронті розвиватися, і в цілому, зберігаючи основний пріоритет діяльності IT Ukraine, це підтримка розвитку IT-індустрії в Україні, як і аутсорсингової, так і продуктової, тобто незалежно від розміру компанії, така максимально інклюзивна і диверсифікована позиція, яку буде займати асоціація протягом наступного року. Ярославо, ти можеш вже включити нам презентацію? Так, ще раз тоді всіх вітаю. Мене звати Катерина Олінник, я віце-президент з правових питань Асоціації IT Ukraine. Дуже дякую всім, хто підтримав мою кандидатуру на нещодавніх зборах, і ми будемо продовжувати працювати в рамках комітету, розвивати його і робити все, щоб бути максимально корисними для учасників асоціації і оперативно реагувати на ті правові виклики і виклики сьогодення, з якими стикається ІТ-індустрія в умовах воєнного стану. Безумовно, у нас зараз, оскільки IT Ukraine бере загальну таку от напрямки, такі широкі, на розвиток і максимальну підтримку як на національному, так і міжнародному рівні, ми вже вбачаємо, що робота комітету зараз наразі необхідно її повністю гармонізувати з тим міжнародним напрямком, який за останній рік, як ми бачили з останнього річного звіту, IT Ukraine досить широко і активно розвивається, і також з урахуванням того, що багато IT-компаній, знову ж таки, в умовах воєнного стану зараз присутні вже більше на міжнародних ринках і потребують відповідної правової підтримки. Отже, повертаючись до того, про що ми будемо говорити, я дуже рада, що до нашої сьогодні дискусії приєднається і Єфрем Лещук, який відповідає за HR напрямок в IT Ukraine. І Єфреме, дуже дякую, супер, що ти сьогодні до нас приєднався. Дуже приємно. Так, і менеджер нашого правового комітету Ярослава. Тому, Ярослава, вітаю тебе. Ярослава є таким дуже вагомим, підсилюючою такою одиницею нашої команди. І якраз вона також, ми працюємо із Єфремом, з Ярославою протягом останніх місяців, так пліч-о-пліч для того, щоб впровадити ті ініціативи, які важливі для наших учасників, і продовжувати HR-напрямок. Отже, якщо уніфікувати тим, чим займався правовий комітет в рамках IT Ukraine протягом цього року, це буде включати наступні напрямки. Надавалося дуже багато питань від учасників асоціації, піднімалося стосовно особливості релокації підприємств і співробітників. Тобто ми розуміємо, що в багатьох випадках для цілей економічної доцільності і для збереження бізнесу багато компаній наразі відкрили свої офіси і представництва в іноземних країнах, і якраз питання стосовно оподаткування, загального економічного клімату, умов життя, умов співпраці, умов інтеграції нових співробітників. Якраз це питання, якими займалася асоціація, і якраз досліджувала можливості і ті ринки, які можуть бути найбільш привабливими для розвитку бізнесу, або ті країни, які з точки з багатьох аспектів, як і податкових, так і правових, так і соціально-економічних, можуть бути найбільш привабливими для релокації бізнесу або створення власного представництва або відокремленого підрозділу.
Великим також за обсягом роботи була протягом року в дуже багатьох модифікаціях і форматах робота з вдосконалення процедури мобілізації і бронювання. Виклики сьогоденні якраз продемонстрували те, що поточний закон про мобілізацію він не відповідає тим вимогам і саме сучасним аспектам ведення бізнесу і необхідності збереження саме цього економічного потенціалу IT-галузі, який може в подальшому стати рушієм для відновлення економіки України. Відповідно, протягом року велася постійна робота з основними стейкхолдерами, як і Міністерством економіки України, Міністерством оборони, Кабінетом міністрів, для того, щоб, по-перше, удосконалити процедуру мобілізації, оскільки на початку вона була тісно пов'язана з отриманням мобілізаційних завдань і потребувала коригування для того, щоб ширше коло осіб могло легально скористатися саме можливістю забронювати своїх працівників для підтримання і ведення бізнесу. І наразі все воно, дана ініціатива, була почута і, безумовно, Міністерство економіки, яке взяло на себе лід для того, щоб розробити оновлену цю процедуру, якраз останні декілька місяців було активний діалог з IT Ukraine для того, щоб зрозуміти, яким чином можна удосконалити цю процедуру в рамках концепції створення підприємств, які є критично важливими для економіки, і відповідно, як таким які критерії визначити для того, щоб саме відносити ті підприємства до критично важливих. IT Ukraine продовжує діалог стосовно напрацювання саме тих механізмів, які можливо буде використати саме IT-галузі. Вони включають і розробку, і доповнення до кваліфікаційних критерій, так і можливість бронювання не тільки осіб, які працюють на підставі трудових договорів, так і на підставі цивільно-правових. Тобто ми говоримо про те, що дана процедура має бути адаптована до особливостей функціонування саме IT-бізнесу в Україні. І якраз оця робота, вона інтегрується в наш стабільний напрямок, який вже останні роки широко використовувався і зберігався в роботі комітету. Це збереження існуючої моделі роботи IT-компанії з ФОП. І в рамках бронювання все це підкреслюється, і також даний напрямок підтримується як і з урахуванням тих податкових ініціатив, які пропонуються на сьогодні парламентом або урядом, і також з урахуванням нових, скажімо так, реінкарнацій законопроекту про працю, в якому знову ж таки з'являються критерії перекваліфікації у трудові відносини, які можуть мати суттєві вплив на подальше структурування IT-бізнесу в Україні. Тобто даний напрямок, він такий загальний і включає роботу над будь-якими законодавчими ініціативами, які можуть мати вплив на загальну модель взаємодії компанії із фізичними особами-підприємцями в Україні. Також улітку і на початку осені Асоціація IT Ukraine, комітети активно працювали над законопроектом нормативного правового акту про е-відрядження, так званого, тобто який передбачав би можливість виїзду за кордон відповідно до певних бізнес-цілей, як фактично відрядження, такі от робочих відрядженнях. Але на сьогодні якраз основна позиція, яку розробило Міністерство економіки, полягає у наступному. Оскільки наразі зараз проходить процес удосконалення процедури мобілізації і бронювання, який дозволить, за задумкою, більшому колу осіб і компаній скористатися можливістю бронювання своїх співробітників,
Якраз дане, якщо ця процес запрацює, то фактично необхідності у окремій нормативно-правовій регламентуванні саме виїзду, тимчасової можливості тимчасового виїзду за кордон чоловіків за моделлю є відрядження, вона втратить свою доцільність і необхідність. Тому поки що робота над цим нормативно-правовим актом, проектом постанови призупинена. І будемо, по-перше, спостерігати щодо того, в якій кінцевій формі ми отримуємо оновлену процедуру мобілізації і бронювання співробітників, і подивимося, як вона, наскільки дійсно залишається актуальність можливості виїзду за кордон чоловіків, які не є заброньованими. Тобто логіка цього є відрядження передбачала те, що була можливість виїхати з діловими цілями за межі України, якраз і чоловікам, які і тут особам військовозобов'язаним, але які не заброньовані. Тобто відв'язка саме можливості виїзду за кордон від броні і відповідно до закону про мобілізацію. Ірина, я хотів би ще доповнювати або зробити щодо бронювання. Якраз сьогодні відбувається остання погоджувальна рада в Кабінету міністрів щодо нового порядку бронювання. Так що вже скоро, мабуть, вони погодять, буде прийнята нова постанова стосовно бронювання. Дякую. Да, цікаво. Дивіться, вони достатньо оперативно працювали, тому що це буквально від моменту того, як була презентована саме концепція, навіть не проект постанови, а саме презентована концепція Мінекономіки і почався діалог, до сьогоднішнього пройшло, звичайно, дуже небагато часу. Також окрема робота, яку ми продовжуємо, ми опрацювали протягом року, це можливості якогось особливого режиму стосовно застосування процедур визначення податкового резидентства для тих осіб, які зараз тимчасово знаходяться за межами України і відносно яких є ризик зміни центру життєвих інтересів. Тобто ті особи, які вже тривалий час знаходяться в Європі та інших країнах світу і фактично звідти ведуть свою господарську діяльність або надають певні послуги. На жаль, ми бачимо, що наразі зараз це питання знаходиться в компетенції економічного штабу Міністерства економіки. Поки прогресу, на жаль, ми там не бачимо, оскільки загальна концепція була і ідея, яку презентувала IT Україну у своїх зверненнях до Мінекономіки і інших стейкхолдерів, якраз звернутися на рівні міжнародних угод, міжнародних договорів, окремого регулювання і директив Євросоюзу стосовно встановлення особливостей режиму встановлення податкового резидентства для тих осіб, які тимчасово перебувають за межами України внаслідок військової агресії. Так, я прокоментую зараз по розробці критеріїв. Звичайно, будь ласка, зараз хвилиночку, звичайно, відповім на всі ваші питання. Додатково, безумовно, у нас постійно мир IT Україна реагує на всі ініціативи, які мають також критичний вплив і на економічні показники, і економічну модель роботи бізнесу. І тому будь-які питання, які стосуються адвокації гнучкового курсу утворення, які мали суттєвий вплив на IT-індустрію, і продовження роботи в напрямку збереження пільги на операції з постачанням програмного продукту, також вони залишаються в пріоритеті. Останні місяці ми також інтенсивно цим займалися. Окремо, знову ж таки, окрім такого джар-напрямку і розробки саме обґрунтування необхідності внесення певних змін у законодавство чи запропоновані нормативно-правові акти, велика частина роботи є окреме надання консультацій та роз'яснень таких загальних питань, які виникають у учасників асоціації. Безумовно, це не є такі там суперточкові, які вже потребують такої глибокої юридичного аналізу, але всі питання,
які виникають з режимом «Дія Сіті», тому що він цей рік продовжував набирати свої оберти. Тобто все більше і більше учасників асоціації ставали резидентами «Дія Сіті» за певних внутрішніх бізнесових рішень. Відповідно, такі консультаційні роботи також проводилися. А перед тим, як я Єфрему, мабуть, передам питання, я подивлюся стосовно критеріїв, да, там який статус розробки критеріїв, мабуть, Єфрем, тоді, да, тоді, будь ласка, прокоментуй. Дивіться, колеги, я, можливо, буду без відео, тому що дуже поганий зв'язок. У всякому разі, зараз ще з вами буде на відеозв'язку. Дивіться, щодо статусу, ми подавали щодо закону про бронювання якраз і щодо критерію бронювання свої пропозиції. Останні пропозиції ми надіслали на початку цього тижня, і ці пропозиції розглянуті, і деякі з них вже враховані. Сьогодні якраз в п'ятницю проводиться паралельно з нами погоджувальна рада в Кабінету міністрів, на якій знаходяться всі міністерства, які подавали пропозиції, і вони розглядають, які з них врахувати, які ні. Так що постанова ще не прийнята, погоджувальна рада, і скоріше за все на наступному тижні буде прийнята така постанова. Стосовно інструментів впливу і діалогу з владою, у нас, шановні колеги, дуже багато було в цьому році комунікацій з владою. Зокрема, починаючи з Офісу Президента, ми почали рік з того, що організували зустріч в Офісі Президента із заступником керівника Офісу Михайлом Подоляком та заступником міністра оборони Ганною Малєр з приводу питань релокації IT-компанії в зв'язку з загрозою повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Далі ми співпрацювали і плідно сьогодні співпрацюємо загалом з Кабінетом міністрів, зокрема з прем'єр-міністром мали зустріч Денисом Шмигалем і з ним розглядали питання, вірніше адресували наші пропозиції і прохання стосовно бронювання IT-спеціалістів, стосовно питання щодо тимчасового виїзду за кордон, а також недопущення подвійного оподаткування і збереження податкового резидентства українців за кордоном, які отримують заробітну плату, валюті і так далі. Також ми плідно співпрацюємо і мали декілька вже зустрічей із першим віце-прем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко, а також її заступниками. Вони брали участь і в наших конференціях, і івентах, і можна сказати, що це найбільш плідна співпраця саме з Міністерством економіки України сьогодні у нашій асоціації. Далі, що стосується Міністерства цифрової трансформації, також ми з ними налагодили плідний зв'язок. Ми співпрацюємо як з Михайлом Федоровим, так і з його заступниками, а також із проєктним офісом «Дія Сіті». Співпраця також відбувається з Міністерством оборони України. Запрошували і мали зустрічі з двома заступниками, ось, зокрема, Ганною Малєр і Олегом Гайдуком. А також мали зустрічі з Генеральним штабом України. Також були зустрічі із Міністерством закордонних справ, Міністерством охорони здоров'я, Міністерством внутрішніх справ. Зокрема, у нас підписано меморандум співпраці із Кіберполіцією України. Далі мав нещодавно зустріч із Офісом Генерального прокурора, зокрема Департаментом захисту інвестицій. Ми наразі розглядаємо питання щодо захисту IT-компанії від несанкціонованих дій та відповідно зловживань від правоохоронних органів. Також ми були ініціатором прийняття законопроекту про Бюро економічної безпеки і далі брали участь активно у виборі голови цього бюро, вірніше директора.
і зараз активно з ними співпрацюємо із Службою безпеки України та іншими органами. Наступний слайд, будь ласка. Так, ми також продуктом нашої плідної співпраці з владою було опрацювання великої кількості нормативно-правових актів. 18 законопроєктів, 10 проєктів постанов Кабінету міністрів. І як результат, 9 із цих нормативно-правових актів були враховані владою при опрацюванні наших пропозицій. Ну, зокрема, це славнозвісний закон 7687, що встановлює порядок бронювання. Це також проєкт постанови про єВідрядження. Це законопроєкт 7611, продовження пільги щодо ПДВ, тобто звільнення від ПДВ операцій з постачання програмної продукції. Також було анонсовано законопроєкт Міністерством економіки України про працю. Це оновлений варіант того законопроекту, який ми мали розглядати ще 2 роки назад. Ми також надали відповідні зауваження, оскільки в цьому законопроєкті знову таки зафіксовано ознаки трудових відносин. Також за нашою ініціативою і спільно із Українською радою бізнесу було прийнято закон про лібералізацію трудових відносин, який передбачає можливість для компаній, в яких працює не більше 250 осіб, заключати не трудові договори, а контракти. Крім того, як я вже сказав, ми були ініціаторами і розробниками, одним з розробників законопроекту про Бюро економічної безпеки. І таким чином було створено єдиний орган з розслідування економічних злочинів і було забрано цю функцію у Національної поліції та СБУ. Крім того, були ініціаторами внесені змін до постанови Національного банку України, 102 постанова, і просили Національний банк зробити для експортної галузі економіки плаваючий курс, валютний курс. Ну і, звичайно ж, це наші законопроекти, що стосуються маски шоу «Стоп-3», ми розробили його давно, але, як ви знаєте, влада дуже не хоче, щоб був прийнятий такий закон. Тому я мав зустріч на початку року з головою комітету з правоохоронною діяльністю. Ми домовилися, що будемо розробляти спільний законопроект. І більше того, до нас звернулося Міністерство цифрової трансформації з пропозицією також спільно написати новий проєкт нормативно-правового акту, який би захищав бізнес від маски-шоу. Ну і на сам кінець, це ті законопроекти ми опрацьовували і протидіяли, які передбачають внесення змін до Кримінального кодексу щодо встановлення відповідальності за незаконне перетинання державного кордону. Також наші пропозиції були враховані. Ну, передаю слово тоді Ярославі, будь ласка. Дякую, колеги. Дякую за передане слово. Дякую за можливість долучитися до роботи команди справжніх професіоналів, ентузіастів. Дійсно, багато роботи було зроблено, як на такий турбулентний рік, можливо, найтурбулентніший рік в історії сучасної України. І кількість опрацьованого показує, як багато асоціація робить, який її вклад. Я розповім про івенти, яких також було досить значна кількість, і люди, скажімо так, люди були спраглі до комунікації, до діалогу, до пошуку спільних позицій. І я розповім про івенти, які проводились на базі асоціації, почну з них. Які є, ну, скажімо, таким об'єднуючим елементом, можливістю для учасників консолідувати думки, обмінюватися експертизою, знаходити спільні позиції, десь дискутувати, десь можливість впливати, десь можливість поширювати думку. Ну, тобто це такий майданчик, який має багато функціоналу, да, але ми його віднесли також до інструментів впливу, оскільки на такі заходи запрошуються
представники органів державної влади, які безпосередньо здійснюють свої повноваження і реалізовують політику, в тому числі в тих напрямках, які стосуються роботи IT-компаній. Я почну з найбільшої події, це IT Ukrainian Legal Conference, яка стала вже таким флагманським заходом асоціації. Зібрала близько 34 спікерів, це і представники компаній, юридичних партнерів, і органів державної влади. Мала три панелі, мала трьох партнерів, так, і зібрала близько 3400 переглядів. На цій конференції обговорювались різноманітні питання, але фокус військовий, він відображається на всіх заходах, і багато питань було приділено мобілізації, бронюванню, є відряджені роботи бізнесу в умовах воєнного стану, релокації персоналу та офісів та компаній. Також ми маємо на базі асоціації професійні майданчики, це відкриті дискусії, які проводяться в рамках Legal Talks. Legal Talks – це такий формат, де збирається 5-6-7 спікерів. Доступ є відкритий для всіх, він і для учасників асоціації, і для слухачів, які реєструються та бажають відвідати. Такі майданчики стали хорошою основою для обміну позиціями, для виробки, для напрацювання різних концепцій, для того, щоб ділитись досвідом. Наприклад, перший був на тему Дія-Сіті. Дія-Сіті лише запустилась на початку війни, і було дуже багато питань стосовно того, хто може брати участь, хто може претендувати, які умови вступу, які особливості, порядок надання документів, ну та інше. Це була така перший вводний майданчик, який відбувся вже незадовго після початку війни. Другий Legal Talks, який ще так тоді не називався, був проведений на тему мобілізації. Виникало дуже багато питань. Ну, вони, власне, залишаються, але дискурс трошки змінюється разом зі зміною обставин та правового регулювання. І асоціація намагається вчасно надавати компетентні відповіді людей, які за це відповідають, або мають змогу надавати відповідні поради. Наступним Legal Talks'ом стала подія з назвою «Податкове резидентство» та «Є відрядження». Тема зумовлена тим, що багато релокованих громадян, які виїхали в різні країни Європейського Союзу та інші країни, зіштовхувалися з тим, що країни, в яких вони перебувають, починали рахувати їх своїми резидентами. І тут виникало багато питань, доходило до обговорення, чи буде тут подвійне оподаткування, чи як платити податки. Зрозуміло, що в рамках одного майданчика неможливо надати комплексну відповідь, як кому діяти, але можна зосередити якісь напрямки і можна поділитись досвідом, наприклад, юридичних партнерів в кожній країні для того, щоб люди, компанії мали доступ до компетентної перевіреної інформації та надати якісь загальні керівні установки, що, де, як рахується, як рахує наша податкова, як розглядається це в межах інших інституцій. Ну, власне, цей захід мав значний успіх, зібрав велику аудиторію, розгорілась палка дискусія, і ми вирішили продовжувати такий формат. Наступний Legal Talks був на тему електронного документообігу, на якому обговорювали перспективи та наявні тенденції впровадження електронного документообігу в українських компаніях. Це така вузька тема, дуже спеціалізована, яка зібрала в своїх межах спеціалістів, які обговорили основні засади щодо розвитку цього напрямку. Зупинитись я би хотіла, мабуть, на останньому Legal Talks трошки детальніше на тему критеріїв для бронювання, оскільки він викликав неабиякий ажіотаж, і на прикладі цієї події можна показати конкретно, як ця подія стала інструментом впливу.
На цій події були представники органів державної влади, представники компаній, юридичних фірм, які ознайомились з проєктом критеріїв, які підготувало Міністерство економіки в рамках концепції цього бачення. Та, ну, була здійснена така якісна дискусія з пропрацюванням конкретики та напрацюванням конкретних порад. За результатами цієї зустрічі були направлені листи, фоловапи пану Сметанку. І я хочу звернути увагу, що швидше за все напрацювання які виникли за наслідками цієї робочої групи, були включені в текст нормативно-правового акту. Тобто ми лише можемо зараз говорити про проєкт, і там вже є ці напрацювання. Мова йде про конкретно про встановлення строків розгляду заявок, які подають підприємства для визначення їх як критично важливими. Тобто законодавець почув нашу думку і врахував положення про необхідність визначення конкретних строків. Це один момент. І другий момент, який напрацювала ця робоча група, це було про мотивування відмови у разі відмови віднесення підприємства до критично важливого. Це такий важливий елемент з юридичної техніки, так, який спонукає підприємство, яке видає це рішення, мотивувати його. Мотивування – це, окрім можливості там судового оскарження, це хороший елемент для того, щоб відповідально ставитись до опрацювання документів. От на цьому елементі я хотіла показати, як саме такі от юридичні обговорення в межах Legal Talk стають справжнім інструментом впливу на прийняття рішень, що мають суттєве значення. Окремо ще додам, вже було сказано про те, що на базі асоціації IT Ukraine запрацювала робоча група, яка опрацювала і надала конкретні пропозиції стосовно покращення, повторні конкретні пропозиції стосовно покращення цього документу. І, як уже Єфрем відповів, наразі вони перебувають на стадії розгляду, тому ми очікуємо на гарні новини в цьому контексті. Переходимо до наступного слайду. Він називається «Підтримка ком'юніті під час війни». А, я ще повернусь до попереднього, на секундочку. В контексті того, як виникають теми. Ну, теми для обговорень, наприклад, в рамках Legal Talks, виникають, найчастіше вони вже знаходяться на поверхні. Це те, що найбільше турбує IT-ком'юніті. Разом з тим, ми впровадили таку інновацію, ми проводимо опитування наших учасників з ранжуванням різних тем, вивчаємо, які теми для кого є актуальними, даємо можливість їм прорейтингувати там від 1 до 5. І це є таким своєрідним дослідженням, невеличким дослідженням, принаймні того, хто чим дихає в рамках нашої асоціації. І в подальшому ми це також можемо використовувати в обґрунтуваннях наших позицій. Зокрема, так було з обґрунтуванням позиції щодо продовження дії пільги з ПДВ для постачальників програмної продукції. Так, ми в наших прес-релізах і в наших документаціях використовували цю аналітику, яку здійснили в рамках опитування такого. Ми плануємо і надалі продовжувати такі опитування, оскільки хочемо мати можливість розуміти, що важливо для ринку, мати можливість порівнювати і встановлювати тенденції. Так, повернемось до підтримки ком'юніті під час війни. Ну, IT-ком'юніті – це таке ком'юніті, яке саме кого хочеш підтримує насправді, але підтримка може бути важлива в контексті координації різних регіонів між собою в першу чергу. В IT-асоціації на початку війни було започатковані щотижневі зустрічі з IT-кластерами, всіма головними IT-кластерами України. Було створено чат робочий, який живе своїм життям і допомагає знаходити старлінки, обладнання, генератори, координує різні проекти, повідомляє про події, люди діляться інформацією. Ну, це таке справжнє живе ком'юніті об'єднане.
Також ми намагались надавати консультативну підтримку в напрямках бронювання, тимчасового виїзду за кордон, звільнення від ПДВ операцій з постачання програмної продукції, податкового резидентства та валютного регулювання. Консультативна підтримка, тут йдеться про те, щоб оперативно ділитися новинами, які ми маємо, так, і планами, які ми збиралися реалізовувати і реалізовували. От що в контексті. Вже на початку війни, буквально в перші тижні, було запущено сервіс підтримки ком'юніті під час війни. Мова йде про Є-Супорт. Це такий продукт асоціації, в якому кожна компанія могла залишити заявку і залишали заявки на найрізноманітніші запити, яка оперативно опрацьовувалась та делегувалась за виконавцем, за тим, хто може допомогти. І це стало дійсно таким дієвим механізмом екстреної допомоги, особливо в перші тижні і місяці війни, коли був певне нерозуміння та хаос стосовно того, до кого звертатися. Так, також був реалізований сервіс Dia City Legal Support. Наші партнери виступали в ньому експертами і виступають. Його суть полягає в тому, що компанія, яка хоче вступити до Dia City, або вже вступила, або має намір, або розглядає таку можливість, може звернутися до одного з 5 юридичних партнерів за безкоштовною консультацією в рамках там однієї години. Якщо буде потрібна додаткова консультація, то це вже сторони вирішують самостійно, самі між собою. Так. І це останній слайд про підтримку релокованого ком'юніті під час війни. І він про те, що на базі асоціації було організовані різні заходи, спрямовані на підтримку релокованого ком'юніті під час війни. Вони були на конкретні теми, підтримувалися та організовувалися переважно одноосібно нашими партнерами, кимось з наших партнерів. В основному це були теми щодо там вузькі, то щодо оподаткування, наприклад, в Німеччині, щодо правил роботи бізнесу в Польщі, щодо особливостей законодавчого регулювання IT-компаній в Україні та таке інше. Так, на цьому... А, ще дуже важливий слайд про IT Law Committee, який вже в березні було, в який було перекваліфіковано правовий комітет, і запущено IT Law Committee. Це, скажімо так, дітище Катерини та Єфрема, вони організували роботу для того, щоб оперативно напрацьовувати законодавчі зміни, напрацьовувати проекти нормативно-правових актів, подавати їх, обговорювати. Це він також діє як щомісячна зустріч онлайн. Також діє в ньому чат для щоденних обговорень насущних питань різноманітних правових. І також він займається організацією Q&A Committee Talks. Це такий внутрішній формат для учасників асоціації, в якому можна ділитися інформацією різного характеру, але не розрахованою на широкий загал. Власне, IT Law Committee – це той об'єднуючий фактор, так, всіх наших юридичних партнерів та інхаус-юристів-учасників, які мають змогу спрацювати спільно, досягати результатів, консультуватись з приводу різних питань, які виникають в діяльності. Ну і я думаю, що він має великі перспективи розвитку в майбутньому році. Так, на цьому я дякую за увагу і передаю слово Катерині розповісти про пріоритетні напрямки на 2023 рік асоціації. Так, Ярослава, дуже дякую. Коли безумовно бачиш на ці цифри і звіт про проведені роботи, то бачиш, наскільки інтенсивно ми працюємо в такому режимі реального часу. І завдяки команді, великій команді IT Ukraine, ми досягаємо цих результатів. Але те, що ми хотіли б сказати і застерегти, і якраз запросити, ми бачимо, що знову ж таки для формування порядку денного роботи комітету, для пошуку тих необхідних експертів,
експертної підтримки, яку очікують від нас учасники асоціації, ми чітко бачимо, що нам вкрай необхідне максимальне залучення інхаус юристів відповідно наших учасників асоціації до роботи комітету. Тому ми всіх закликаємо не забувати про те, що не забувати делегувати ваших інхаус юристів, знайомитися з нашими учасниками, знайомитися з Єфремом, зі мною, для того, щоб знову ж таки обговорити ті питання, нагальні питання, які є важливими для вашої компанії, і для того, щоб асоціація змогла бути корисною для всіх учасників, тому що є нові учасники асоціації, є невеликі, середні та малі компанії, які фактично, які б ми були вдячні, якщо б ви максимально приймали участь у роботі комітету, тому що однією із завдань, яких ми ставимо на наступний рік, це саме акцент на підтримці малого та середніх компаній, оскільки вони потребують максимальної підтримки в даному випадку для того, щоб формувати свою правову позицію, щоб забезпечити відповідний захист інтересів при будь-яких законодавчих ініціативах. Ми очікуємо, що комітет буде активно працювати з нашим напрямком підтримки малого і середнього підприємництва і якраз міжнародним комітетом для того, щоб координувати всю роботу, якраз фокусуватися на важливих і критично важливих питаннях для учасників асоціації і формувати необхідні меседжі для нашої держави. Тому що хоча ми бачимо за нашою роботою, якою джар-напрямку і діалогом з державою, що хоча Міністерство економіки, безумовно, і кабінет міністрів визначає ІТ-індустрію як критично важливу, значущу для перспективи відновлення України, все ж таки в законодавчих ініціативах ми не завжди бачимо можливості для підтримки IT-індустрії, і тому формування цього меседжу, демонстрування конкретних бізнес-кейсів, наскільки IT-індустрія є корисною для держави, наскільки вона наразі дуже багато робить, який її внесок в підтримку економіки в умовах воєнного стану, і який вона матиме потенціалу майбутнього для відновлення країни і її економічного розвитку. Для цього необхідна саме ваша підтримка і максимальне залучення у роботу комітету усіх учасників асоціації. Тому на наступний рік ми продовжуємо ведення діалогу з державою та владою в умовах воєнного стану, розуміючи ті пріоритети, які наразі знаходяться у фокусі уваги саме державницької функції. Ми будемо систематизувати моніторинг нормативно-правових актів та здійснювати оперативне реагування на всі законодавчі ініціативи, тому що ми бачимо, що наскільки ми глибоко, ефективно і якнайшвидше починаємо залучатися у законотворчі процеси, від того буде залежати, наскільки буде ефективним подальша взаємодія із тою особою, яка має певну законодавчу ініціативу і є ініціатором того чи іншого законопроекту чи нормативно-правового акту, і наскільки якісно у нас буде час і можливість підготувати відповідне обґрунтування позиції, яку ми будемо відстоювати, і тих змін, які ми пропонуємо для захисту IT-галузі. Окремим напрямком ми, безумовно, будемо слідкувати за усіма нормативно-правовими актами і змінами в законодавстві, які будуть мати вплив на роботу взаємодії з ФОП, і також забезпечувати відповідне реагування. Як вже і сказала, ми вважаємо, що ефективність роботи комітету буде також залежати від того, як ми зможемо ефективно синхронізуватися з департаментом міжнародного співробітництва асоціації і департаментом для розвитку малого та середнього бізнесу. Тому що ми вже бачимо, що у нас в роботі комітету є постійні представники, які представляють топові IT-компанії в Україні, і ми вже бачимо їх таку фундаментальну підтримку і обмін експертизою
обмін експертизою, які мають дуже гарні результати і мають якимись результатами своєї роботи і певні нормативно-правові акти, і бізнес-рішення, як реагувати на певні виклики сьогодення. Тому, але будемо раді максимальному залученню усіх учасників IT-асоціації, тому будемо запрошувати, продовжувати запрошувати на наші як і відкриті заходи, так і закриті заходи, в які протягом в рамках яких відбувається обговорення дуже таких специфічних точкових питань, які є важливими і критичними саме для IT-індустрії. Забезпечуючи такий сталий розвиток і роботу діяльності саме комітету, ми будемо продовжувати роботу з правоохоронними органами і забезпечувати напрямок захисту бізнесу від зловживань контролюючих та правоохоронних органів. І оскільки вже є певна експертиза і напрацювання стосовно тих законодавчих змін, які пропонуються в рамках модернізації трудового законодавства в Україні, ми знову ж таки продовжуємо моніторити всі ці зміни і забезпечувати лібералізацію трудового законодавства для того, щоб, по-перше, її модифікувати, адаптувати під, по-перше, дистанційний режим роботи, по-друге, контрактну модель взаємодії із працівниками і, по-третє, забезпечити все-таки продовження роботи із розробниками за моделлю ФОП, оскільки поки що вона залишається найбільш демократичною моделлю, яка забезпечує як і гнучкість взаємодії із IT-фахівцями, так і ефективний режим оподаткування. Як ми бачимо, що напрямків діяльності дуже багато, ми сподіваємося, що наш експертний пул тих спеціалістів, які залучаються до обговорення всіх правових питань, які важливі для IT-галузі, буде тільки зростати наступного року, і ми можемо акумулювати оцю важливу індустріальну експертизу і ставати таким стабільним таким партнером для влади, для такого постійного діалогу і системного напрацювання тих законодавчих змін, які будуть реально корисними як і держави, так і для IT індустрії. Тому дякую кожному за той внесок, який ви робите для підтримки галузі в умовах воєнного стану, за вашу участь в роботі асоціації. І ми впевнені, що якраз ми зібралися тут разом в лавах асоціації, щоб спільними зусиллями захищати інтереси асоціації і створювати максимально прогнозовані умови ведення бізнесу в Україні навіть в умовах воєнного стану і забезпечувати оцю нашу фаховість і підтримку і розвиток України на міжнародній арені як такого важливого IT-хабу, в якому зібралися дійсно класні фахові спеціалісти і бачити підтримку держави в цьому, це дуже важливо для наших міжнародних партнерів. Тобто дякуємо за те, що ви цей рік були в асоціації. Будемо раді вас бачити на всіх заходах, які IT-комітет в асоціації буде продовжувати наступного року. І будемо сподіватися, що у нас буде дуже багато цікавих нових спікерів, нових тем, і вам буде це насправді корисно. Дякую, Єфреме, дякую, Ярославу, за ваш такий внесок. Це така наша команда, яка 24/7 на зв'язку, і якраз результати, якої ви бачите сьогодні в рамках нашого звіту роботи комітету. Тобто це така велике такі море, яке роботою, такою крапельками роботи кожнодневними воно набиралося. От, колеги, дякую вам всім. І я дякую слухачам, що прийшли послухати про наші результати. Сподіваємось, що вам було цікаво, корисно, і ви зможете використати це в своїх інтересах. Будемо працювати разом поборемо. Так.